тримати свої місця. Хвилиною мовчання розпочали засідання позачергової сесії Закарпатської облради. Депутати вшанували героїв України, що загинули, боронячи мир України на Сході. Згодом до колег звернувся голова обласної адміністрації. Дякую вам за те, що ви знайшли можливість і прийняли участь в позачерговій сесії. Дякую за те, що були проведені попередні наради, було обговорено суму щодо фінансування територіальної оборони. Колишній військовий і розуміючи специфіку оборони, хочу вам сказати і пообіцяти, що я особисто проконтролюю витрачену кожну копійку. Підсумували виступ спільним виконанням гімну, котре демонструючи «Україна єдина». Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А згодом приступили до порядку денного. У переліку всього три питання. Фінансові стосуються підтримки підрозділів територіальної оборони. У залі зібралося 55 обранців. Усі рішення підтримали одноголосно. Головне в те, що ми сьогодні в трійці лідерів між областями України, які надали суму. Маленька Закарпатська область, дуже маленька, але є в трійці лідерів, хто підтримав територіальну оборону. Для Закарпаття, наш національний край, на кордоні Європейського Союзу. Це надзвичайно важливо. Відповідно, депутати проголосували за внесення змін до програми організації та забезпечення територіальної оборони в Закарпатській області на 2021-2025 роки та внесли зміни до бюджету на 2022 рік. Рішення передбачає збільшення обсягу фінансування Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки на 2022 рік. Першочергово спрямують 4 мільйони гривень на покращення матеріалів технічного забезпечення та інших заходів із підготовки підрозділів тероборони регіону. Куди будуть витрачені кошти, вирішуватимуть військові. В першу чергу підуть на радіозв'язок, який вже в нас започаткований по грантовій програмі з МЧС. А цей зв'язок буде працювати, коли буде оцінний мобільний зв'язок. Забезпечить безпеку, координацію роботи всіх силових структур, які забезпечують безпеку наших громадян області. Це надзвичайно важливо. Друга частина, менша, буде на те, щоб створити оружійні кімнати в самій територіальній обороні. Нагадаю, що по проекту у нас має бути 7 таких територіальних оборон. Голова обласної ради каже, це рішення сьогодні надважливе. Розказав і про роботу підрозділів тероборони області. Територіальна оборона передбачає собою набір кадрових військових, а також резервістів. Цей процес триває. Ми з цим будемо працювати ще з населенням, тобто основна вже частина людей пройшла відбір. Можна сказати, що територіальна оборона у нас так на вищому середньому рівні в Україні. Надію, що там до кінця лютого ми комплектуємося повністю. Депутати кажуть, за потреби рішення про виділення коштів коригуватимуть. Фінансування можуть і збільшити. Однак наразі Закарпаття в трійці областей ще виділили найбільшу суму для підрозділів тероборони.